На Хмельницькій АЕС протягом тижня працювали фахівці харківського підприємства «Вестрон», що спеціалізується на створенні автоматизованих систем управління технологічними процесами атомних і теплових електростанцій. Підприємство «Вестрон» виграло тендер на розробку, поставку і впровадження автоматизованої інформаційної системи підтримки оператора на підставі алгоритмів симптомно-орієнтованих аварійних інструкцій, за проектом якої допомоги Єврокомісії з підвищення безпеки АЕС України. Підприємство «Вестрон» участвує в міжнародному проєкті по розробці і внедренню системи АІСОІ, которая позволяет поддерживать ведение аварийных режимов операторов при возникновении аварии. СОАІ – це універсальний документ, пакет інструкцій, який містить аналітично обґрунтований порядок дій персоналу при керуванні реакторною установкою під час працювання системи аварійного захисту реактора і захисту системи аварійного охолодження зони. Система АІСОАІ має забезпечити допомогу оперативному персоналу при виконанні аварійних інструкцій, щоб звести до мінімуму імовірність помилки оператора в стресовій ситуації. Этот проект является пилотным, ХАЭС участвует в его разработке. Планируется к 2015 году закончить опытную эксплуатацию автоматической информационной системы на ПМТ и к 2016 году поставить ее на БЩУ блока номер 1 Хмельницкой АЭС. Сьогодні на повномасштабному тренажері навчально-тренувального центру ХАЕС у складі об'єднаної робочої групи спеціалістів атомної станції і підприємства «Вестрон» завершився етап верифікації алгоритмів процедури діагностики СОАІ. В настоящий момент проведена робота по верифікації начального етапу, це процедура А0. Результати верифікації слідує признати положительними. Много сделано, много предстоит сделать. Система будет помогать оперативному персоналу БЩУ в аварийной ситуации, при ликвидации аварии, вести ликвидацию данной аварии, используя аварийные инструкции. Это будет производиться в автоматическом режиме, что позволит избежать ошибок и оптимизировать процесс ликвидации аварии. Дотримання СОАІ виключає вплив людського чинника на процес керування блоком в стресовій ситуації та в умовах дефіциту часу. Послідовність дій кожного оператора БЩУ прописана крок за кроком. Таким чином, оперативному персоналу надано необхідний інструмент для чітких і швидких дій за будь-якої аварійної ситуації. Автоматичне введення аварійних інструкцій дозволить уменьшити впливання людського фактора при ликвидации аварий. К сожалению, в настоящий момент от человеческого фактора не исключена полная зависимость, поэтому эта работа, она позволит оптимизировать и уменьшить влияние ошибки человека при ликвидации аварий, что позволит существенно повысить безопасность наших блоков. А щодо нинішньої роботи, то, як сказав керівник проєкту, вона пройшла конструктивно, планомірно і у повному обсязі. Результати позитивні. Вместе з сотрудниками станції, спеціалістами служби головного технолога, інструкторами тренажера, ми перевірили роботу, сформували предложення, замечання по улучшенню самої процедури. Посмотрели работу человека-машинного интерфейса, как говорится, с точки зрения применимости для работы в аварийных ситуациях. Считаем, что задачи мы выполнили и можем двигаться дальше в разработке других процедур. До втілення проекту в життя передбачається іще здійснити не один етап. Теперь, когда мы согласовали базовые подходы и решения, мы приступаем к следующему этапу разработки программного обеспечения других процедур. Вот. И будем таким же образом в условиях тренажера с использованием имитации сценария, который он позволяет сделать, тоже их проверять.
Наразі це завдання вирішується. Наступну робочу зустріч заплановано провести у квітні. Йде така планова робота. Ми зараз повернемося в Харків, внесемо змінення, розробимо інші процедури і приїдемо для того, щоб продовжити перевірки і верифікацію.